Батько був її найкращим другом, котрого забрала війна. Фільм «Тато» – це спільна робота українців із білорусами. Його створювали протягом 2 років. Спершу українська режисерка Лариса Артюгіна хотіла зняти звичайне інтерв'ю з Ольгою Самойленко про її батька Володимира, розповідає співрежисерка з Білорусі. Якось у процесі почав з'являтися новий матеріал, і ми зрозуміли, що з цього можна щось зробити. І далі це був якийсь інтуїтивний шлях, тому що ми пробували. Вирішили, щоб Оля поспілкувалася з його товаришами по службі. З цього виросло кіно. Доброволець Володимир Самойленко пройшов Майдан та Іловайськ. Під Дебальцевим він продовжив воювати з російськими агресорами і у бою під Логвиновим загинув. Його донька Ольга вирушила на пошуки батька, які тривали 2 роки. Ольга каже, це фільм не тільки про війну, але й про цінність життя. Насправді в мене був дуже гарний батько, в мене було дитинство, тому це дуже важка тема для мене, і я втратила найрідніше мені людину. Тому цей фільм описує саме наші відносини з татом. Ольга пройшла тернистий шлях. Від побратимів дізналася про життя батька на війні. І за ДНК дівчина змогла ідентифікувати тіло. Акторка розповідає, довго вагалась, чи погоджуватись на цю роль. Це було дуже складно. Ще раз це все відчути, проговорити. Але насправді мені це дуже допомогло, тому що спілкуючись з товаришами тата, я зрозуміла, який він був на війні, що він відчував, його думки. Тому мені легше вдалося прийняти його вибір. І зрозуміти його, і жити далі. Документальний фільм «Тато» триває 45 хвилин. Він титрований англійською мовою. Крім того, фільм був знятий без жодної фінансової підтримки, а його покази абсолютно безкоштовні. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».